Ми експериментально в 2003 році утворили 40 русинських народних недільних школ. Ми хотіли показати владі 40 школ. Я пропустив рік. У 2003 році, з 2003 по 2013 рік, а фактично по 2015 рік, 12 років робила програма русинських народних шкіл. Вона, знаєте, колись міністр юстиції робив мені зауваження, української міністр. А що ви не говорите неправду? В Україні 40 русинських шкіл. А я казав йому, так, файно було б, якби ви профінансували хоч би один клас, а не школу. Це все за гроші русинської діаспори, русинських внески благодійні в то вшитко. Ви знаєте, ми експериментували, і от 2003 року, я ще раз повторюся, до 2015 року, кілько ми мали фінансів, русинський світ не є багатий світ, тут мільйони не сиплються, але копійка до копійки ми збирали ті гроші, щоб удержувати русинські школи. Ми удержували 40 русинських шкіл, але кіби були гроші, ми могли удержувати 600 русинських шкіл. Бо у 600 русинських селах на Подкарпаттю є 600 русинських громад, де діти учаться в українських школах. То значить, в кожній такій школі може бути також, або при українській державній школі може бути русинська школа. Так от ми удержували хоч 40 русинських шкіл. Наша єдна, ясно, благородна ціль – то дати дітям можливість писати, учитися по-русинськи. Але була ще одна політична ціль. Ми хотіли показати українській власті, щоб власть відкрила очі. От позирайте, 10 років русинська школа. Ви видите хоч один прояв сепаратизму. Ці діти читають Духновича. Це вони читають, я не знаю, русинську літературу от Станенця. Це вони читають деяких модерних русинських писателів, так, щось, бо і низька русинський модерний світ. Є 3-4 десятки писателів. Це вони навчилися читати по-русинськи. Це вони, коли вони то швидко читають, це то є гріх, це то є сепаратизм. І от ви знаєте, у нас за 13 років не було ані одного політика, чи я не знаю, ідеолога. Це може уряд, це може поліція, це служба безпеки, який би прийшла і сказала, а в тих школах сформується сепаратизм. Наруби! У нас був унікальний факт у селі Ільниця. Ільниця – красне русинське село, де ми робили, а раз на півроку, це раз на 3 місяці, ми робимо отворені години, отворені уроки, коли наші вчителі з'їжджаються туди, приходять там, і кожна учителька, котра робить в тому чи іншому селі, вона хваляться. Це просто показують результати своєї роботи. Так от, що інтересно, іршавська власть напудилася. Районна власть позвонили Службу безпеки, бо прийдуть з цілого світа русинські організації. Направду ми чекали, до нас прийшли гості з Словакії, аж із Сербії, з Воєводини, так, з Воєводини прийшли наші брати-гості. І коли урок отворений, прийшло декілька урядників, в тому числі і Служби безпеки з Іршавського району. І коли вони сиділи там 2 години, маленько менше, так, урок 1 година, вони вставали і тихо виходили. А директор школи, то була державна школа, котрий був, знаєте, перепуджений, він прийшов і сказав, а чому у нас лише 1 русинський клас у школі? Та нам треба 2 русинські класи, бо чому лише 30 діточок можуть учитися в цій школі? Ото був результат.